Чернігівська міська рада започаткувала програму часткової компенсації вартості ремонту вікон, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Тепер жителі міста, які належать до незахищених категорій населення, можуть підготувати своє помешкання до зими. Як саме можна отримати відшкодування з міського бюджету, пояснила директорка департаменту соціальної політики міської ради Ірина Марчук. Мета цієї програми – підтримка малозахищених верств населення та своєчасний початок опалювального сезону. Під категорією малозахищених верств населення за цією програмою підпадають малозабезпечені родини з дітьми, багатодітні родини, сім'ї, які складаються лише з непрацездатних осіб, сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю і сім'ї, в яких виховуються діти, які мають статус позбавлених батьківського піклування. Оці тільки ці категорії. Знову ж таки, якщо казати, що сім'ї, які складаються тільки з непрацездатних, це сім'ї, до складу яких входять або тільки пенсіонери, або особи з інвалідністю, або пенсіонери, інваліди, діти до 18 років. По-перше, вони повинні надати заяву до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради на вулицю Шевченка, 9, щодо проведення обстеження пошкоджених вікон. Вони мають можливість подати особисту заяву, вони можуть надіслати заяву поштою, надіслати електронною поштою або вкинути в скриньку з певним пакетом документів. Але бажано, щоб весь пакет документів був зібраний. Якщо казати за документи, це заява. Звісно, це документи, які підтверджують віднесення категорії особи до певної категорії. Це може бути пенсійне посвідчення, це може бути довідка про групу інвалідності, це може бути довідка про отримання допомоги малозабезпеченої родини або посвідчення багатодітної сім'ї. Ну, такими документами підтверджується статус. Надати копію паспорта, надати копію ідентифікаційного коду і надати довідку про склад зареєстрованих в даному домогосподарстві. Управління житлово-комунального господарства визначає управителя по будинку, який проводить огляд, візуальний огляд пошкоджених вікон, проводить заміру. Заміра, ця інформація повертається до нас, і ми прорахуємо орієнтовну вартість, орієнтовну суму компенсації, яку людина може отримати. Вартість буде прораховуватись, виходячи з суми 3 тисячі гривень за один квадратний метр. Але якщо вартість робіт і встановлення вікон буде складати меншу суму, буде відшкодована менша сума, не більше фактичних витрат. Ми спочатку даємо дозвіл людині, ну, як гарантовано, що вона має право на компенсацію, але відшкодування самої суми компенсації проводиться вже тільки після встановлення вікон. І за наявності відповідних документів, що вони встановлені на підставі договору про надання послуг, на підставі акта виконаних робіт, що ці роботи вже проведено. Цією програмою також передбачено відшкодування часткової компенсації тим, хто вже встиг встановити вікна і підпадають під критерії учасників цієї програми. Документи повинні бути подані на відшкодування, на виплату компенсації до 1 грудня цього року. Тобто є певний термін, є певна можливість людям замовити вікна, отримати послуги і подати документи на компенсацію.